таке, я вам скину відео. Розпаковочку таку, що я купила, потрібне в хазяйстві. І друге відео я зроблю котлети із гороху. Якщо чесно, я їх ніколи не робила. З усього робила. З овсянки робила, з гречки робила гречаники, з рису робила, а от з гороху не робила. Добрий день. Покажу вам трошки, що я купила. Так, наушники положу, нехай зарадяться. Так, оце вони такі великі ножі. Такі нібито, як вони, як охотничі. Вони, можна сказати, що немає ножів нормальних, бачите? Хіба це нож товсте лезо, потім до. Але завжди дивишся і не знаєш. І то тут заклеїли ручку, тому що воно випадало коротке, але треба, щоб отак було. Це от я вам про що казала, це я купила тако ножа, і тут от закльопки, не знаю, чи буде держатися, надіюсь, щоб ти бачите, аж до кінця. А це нормально. Це й охотничий, це теж, не знаю, колись десь Віталій купляв, це теж до кінця лезо. Це треба завжди, коли купляти, дивіться, щоб аж до кінця було. Десь одної закльопочки немає, ой, не знаю. Видно чи ні, воно тут випало на двох, а тут ні знизу теж немає. Десь було 4 закльопки. Тут 3 закльопки. Ось такий ножик. Вроді би знаю. Ну, він хоча б менше, і можна картоплю обірати, все лупити. А то я оцим таким товстим. Ну, він у мене це один, що він хороший. Цей хорошо капусту. Для капусти посікти то, що треба, те для м'яса. Ну, і такі у мене ножи. Так. Що я ще купила? Цей ножик купила. Так, отакі. Тепер купила ножика ось такого цього. Знаєте, як називається? Трамонтіно. Цей вже прийшла у магазин. Не буду казати, який, нічого не буду рекламувати. Мені ніхто за це не платить. Нічого не буду казати, нічого не розумію. Тому що пробую все, що мені буде йде. Бачу, тут намальований і перець, і помідора, і капуста цвітна, чи то, да, цвітна, чи то броколі, чи я не знаю. Ах, який це ножик. Це я купила на базарі ці два. Це бразильський ножик. Він іде, бачите, із зубчиками. Якщо вам видно, він іде із зубчиками. Це мені посовітувала, зараз вам покажу. Розшиться. Вам показав. Ну, візьму білий хлопцов, я пшенічний виріб. Вам не сказати, що все довго. Так, коло такого. Як я його постійно їла. Постійно білий хліб їла. Ну, я доберу. Дивіться, як він ріже. Ну, що я буду цій рекламі робити? Це не реклама, нічого не показую. Дивіться, ну реально, вона правду сказала мені, це ж, дивіться, цей хліб ж світиться. Да діво, що вона сказала, без цього ножа, каже, я навіть не представляю, як можна бути на кухні. Якби я не захотіла тонко порізати, це взагалі світиться, ви бачите, світиться. Світиться. Так, він класно ріже. Цього я не розпечатала, тому що це вже я прийшла з базару, зайшла в магазин і знайшла теж бразильського ножа. Теж Бразилія, теж з зубчиками, біленькі. Такий все розмір. Усе один в один. Ну і купила теж. Дешевше купила. По-моєму, 59 гривень. Так. Да. 59, бо там другий був 44, але то зовсім інші. Я подивилась по всіх ножах, написано Україна і В'єтнам. А, і Китай. Так що. А на цьому я знайшла Бразилія. От написано, то це я біленького теж взяла, то Бразилія. Ну, так я не буду розпечатати. Ось цей реально, я не знаю, чи він мені підійде до роли робити і суші, не знаю. Що я ще взяла приправу картоплі. Ось такої горлі у бутюни недорогі. Потім взяла
що я взяла, знайшла, представляєте, суха суміш, крем заварний. Ніколи в житті не брала, але дуже дешевий, по 7 гривень. Ось такий заварний крем. Тут так намальовано заварний крем, тут така квіточка. Я взяла два пакетика, попробую. Пробую таке, знаєте, тут просто додаєш води, по-моєму, 200 грам холодної води і на плиті. Так, очки треба. Так, розвести 200 грам, довести до кипіння і варити на слабому вогні, помішуючи 5-7 хвилин. То класне, навіть можна тарталетки, ну, заповнити все. Це ж наша фантазія, мої дорогенькі. Так. Ой, блін, що я купила? Копчений чесник, сушений. Але добре, що дві взяла. Думаю, це якісь біленькі. І ось такі взяла теж. Ну, це і по 7 гривень заварний крем, це дуже дешево. Чесник, я не знаю, по 7 теж моці. І хрустка смакота з чесником та гірчицею. А тут хоча б куркума входить чи ні. Хочу, щоб куркума була жовтенька. Очки треба взяти. Пойду візьму очки. Ні, не прочитала, немає. Немає, вроді би, тут куркуми, звісно. Ой, ми побачимо. Написано, що тут гірчиця є. Ох, як пахне. Ото в мене з куркумою, але куркуми можна ще додати. Ну, типа, я вам покажу зараз, який він дробненький. Це дробненький сухарик. Просто як мука, я не знаю. Панировка класична. Ось дивіться, як. Ну, вони, звісно, пахнуть. Тут гірчиця, чесник дуже класно. Навіть сухий чесник так не пахне, як отут пахне. Я без очков і, ну, не прочитала. Добре дуже. Тут і борошно кукурузяне, таке різне приправи. Але я не знаю, чи буде хрустке, написано хрустка смакота. У мене от те, що я вам показувала із куркумою, то там, звісно, хруст, дуже хрустка. Зараз покажу вам. Ото, бачите, то вони такого крупного помолу. О, із куркумою. Це балдеж. Ще. А це ні. Ну, нічого. Потім знайду, то куплю їх ще такі сухарі. Дуже мені нравляться, дуже нравляться. Якщо нравляться, то нравляться. І цибулю кольця теж я умочала. То вообще обалденно. Вообще обалденно. Хрумкотить так, що. А це порошок, ну не знаю. Побачу. Ну і так, мої дорогенькі, я вже не знаю, скільки місяців купляю по чуть-чуть всього. Це я купила собі коврика в магазині, там, де продають сухофрукти різні. Ці всі прованські трави, всі такі приправи, фініки, там курага, ну, поняли, який магазин. То 82 гривні такий коврик. А це я за 20 чи за скільки взяла, я не пам'ятаю, для гарячих там сковорідок. І дивіться, у харчову плівку, як я гарно, класно все, ну, зробила, обмотала. Дуже гарно. Ну, щоб зручно було. Це вже я собі отаке приготовила. Потім, що я ще зробила? Це я варила горох. Будемо робити з вами котлети горохові. Попробуємо. Так, це вже я теж купила нори. Ось такі нори взяла. Тут 10 штук їх. Тонесенькі. Знаю, що вони. Що їх подивіться, чи що це мені їх сюди вложила, запечатала, по-моєму. А може 10 штук. Коротше, одна штука 8 гривень стоїть, щоб ви знали. Не дешевлі, ні. Я якусь не поламала. Та не сьогодні. Я воду ніколи в житті і в руках не держала. Оце
Звісно, вони тонюсінькі. Наверно, такі є треба. Він такою шершавою стороною. На шершаву сторону лежить рис. Ось таке вже я купила. Купила кунжут. І так по чуть-чуть я скупляю. Червону рибу я не буду купляти, бо це не по мені. Я не доросла. Я її не люблю. Уже потім, коли... Ну, ще й пахнуть, як то я вам скажу. Коли я навчуся їх крутити гарно, і буде можливість на якесь свято чи для дітей, роблю кунжут, у мене вже є. І це я отак, коли мене виходить, купила щось одне, а потім знову купила. Так, що це я ще подожжетно? Що це я ще купила? А, купила я собі кондитерські отакі мішечки. Ну, в мене ось ці такі були дорогі з насадками. Мені не подобається, а це от дивіться. Тут дирочку собі прорізаєш, тут 100 штук їх, вони дешеві. Так. І я, що в мене були мішок дорогий, лопнув кошку. І в мене, зараз покажу вам, показую все, може комусь знадобиться. Залишилися от такі всякі насадки. В мене є такі, коротше, я зробила виводи, що тоді це для там, коли на свято, для себе, щоб ви бачите, я для себе, чорта, нема здоров'я, щоб там його робити, нерви трепати, не знаю, з тим тортом десь ходить, бо мені б казали, нехай би ти торти продавала. Якби я сама була по собі, і в мене була здоров'яна кухня, а не так, як отут ми всі зберемося трох, і в мене два на два, і нема де розвернутися, і Ігору зима, треба літом, то він на дворі робить сигарети, бігає, він весь час в туалет, то мені не виходить, хоча б для себе. Те, що хотіла, те навчила. З коврики навчила сплести, торти вмію пекти, роли навчуся, корзинки навчилася, теж, кстати, мої дорогенькі, ви заказуєте, пишете мені у приватні повідомлення, я дуже хочу, але в мене нема можливості зараз купити стрічку, ну, ленту, стрічку, тому що треба купляти хоча б два віда, є чи три, чи хоча б одну купити, 1000 гривень, рулон, буде можливість, я дуже хочу, якщо буде, я буду показувати, і ви будете тоді знати. Тому я от взяла, спробувала, зараз вам покажу. Моє сонечко. Моє сонечко, як би вам показати. Ну ось, от я взяла цього кондитерського мішка. Обрізала отак скільки раз, не влазить. І засунула ось сюди, з середини засунула тако, оцю, одо, бачите, оцей різьбу я засунула тако всередину. Потім ще підрівняла, щоб вона в мене гарно стала, щоб ця пленка не мішала, вона залишилась отут. Потім насадку, яку нам треба, і ось дозакрутила, закріпила. Ну, я взяла там, яка в мене була, і ось так, дивіться, я так відчавлюю, і собі там скільки слоїв буду ложити оцей крем-сир, ну, для ролів. Угу. Коротше, крем-сир брала у польському магазині, покажу який, просто покажу ведеречко. Ой, от мені понравився, коротше, навіть їсти, дуже добре на бутерброди мазати. Обалденно, хлопці мене масять, кажу, не буде навіть по тому, щоб я зробила, навчитися мені роли суші. Те, що я надумала, я ночами думаю, щоб його зробити. Тоді дядь дуже подобається. Отакий я крем-сир купила, кілограм. Але теж вже давно купляю по чуть-чуть, тому не витримую ті. Кажу, беріть, їжте, мажте. Бог дасть день, дасть і пищу. Ну, такі, отакі, я знаю, покупки. Крабики купляться, можна філейку зварити, це теж доступно. І мені навчиться правильно варити рис. Рис у мене круглий є, круглий мено. А забула вам показати ще, що я покупляла. Теж покупляла.
Десь, може, неділь дві назад. Отакі соєві, соус соєвий, унагі. Ось такий він густіший, солодкий. А цей такий, чуть-чуть такий теж приємний. Вони дешеві по 17 моцих гривень чи що. Це я брала в супермаркеті, знижка була. І в мене ще є свої теріяки. Оце, що я по чуть-чуть стягую. Звісно, дорого, дороге удовольствие. Але так як я не прогуляла, не пропила, не прокурила, можна виділити і помаленьку це все скупить, це ж уже скупиться. І воно не витратиться, це зразу накладно. Ну і все, що я ще все показала вам. Так що розпаковочку показала, мої сонечка. Там далі я буду робити горохові котлетки.